периферія, і у нас нема вищої освіти. Чому там навчаються ті бідні діти? Можливо, переїхати до окупанта. Ну, бо це дійсно треш. Ну, не зовсім коректно з нами поступити. Олександр Горбунов цілу книжку про це написав. Ладно. Всім привіт, я Вадим Мурований, це «То життя». Програма про те, як прожити життя так, щоб потім не було болісно-боліще, а було насолоджено-кайфово, ну, на крайняк, спокійно-врівноважно. Це програма філософського ставлення до оточуючої нас дійсності. Більш того, ця програма філософськи ставиться навіть сама до себе. Перед тим, як перейти до сьогоднішньої теми, поділюсь фідбеками про дебют. Нагадаю, ми говорили про декомунізацію, дерусифікацію та пам'ятникопад, який ми очікуємо з цього приводу. Те, що прийшло в особисті, залишу в особистих. Дуже плюсові теж не буду говорити, нехай залишиться при мені. Взагалі коментарів було мало, зовсім поганих, дякую вам, зовсім не було. Хтось написав, що ми побоялися підняти дуже важливу тему. Це необхідність прибрати з герба міста Кропивницького ініціалів імператриці Єлизавети. Ми не побоялися. Ми якраз і говорили про те, що таких питань в нашому житті ще дуже багато, всьому свій час. От, наприклад, Нестор Шуфрич і досі очолює у Верховній Раді комітет з свободи слова. Головне в таких питаннях – бажання влади. Ну і містян, звичайно. А то от в Хмельницькій області, в селі, зараз гляну, Гуківка, вулицю Пушкіна просто взяли і перейменували у вулицю Пушкінську. Кажуть, там просто колись давно стояло багато гармат, ну, пушок. Тому нехай буде Пушкінська. А вулицю Жовтневу взагалі сказали перейменовувати не будемо, бо це не про радянський великий жовтень, а просто там багато дерев і восени вони жовтенькі. Ще один коментар був від Дмитра Баркара. Це наш кропивничанин, земляк, який вже давно працює в Києві, здається, зараз на Радіо Свобода. І стосувався цей коментар Андрія Богдановича. А що, Богданович в Лісапідград уже не хоче? Я для того, щоб просто нічого не вигадувати, переадресував це питання самому Андрію Богдановичу, і він відповів, що його і в Кропивницькому, власне, все влаштовує. До речі, про перейменування міста треба буде окрему програму зробити. А то он Олександр Горбунов цілу книжку про це написав. Мало того, мені там цілу сторінку присвятив, чи розділ, я вже не пам'ятаю, бо не бачив її. Треба ж якось віддячити, бо й досі, знаєте, інколи, коли так в розмові з кимось скажеш Кіровоград, там, з Кіровограда в Кіровоград, одразу перед обличчям постає образ Юрія Митрофаненка, такого в чорному балахоні, і каже він так: «Немає такого міста». Та нема-нема, слава Богу. Чи слава Горбунову? Поговоримо сьогодні про освіту в контексті війни. Раніше було 2 роки в контексті пандемії коронавірусу. 3-й рік дистанційки, я не знаю, чому там навчаються ті бідні діти. Я зараз не кажу про те, чому їх вчать. І викладачі, і вчителі стараються, у мене дуже багато знайомих. Більш того, у мене вдома кандидат педагогічних наук. Якщо я навіть не те, що скажу щось не те про педагогіку, а навіть подумаю щось негативне, у мене одразу перед обличчям образ Василя Сухомлинського в чорному балахоні. І каже такий: «Серце віддаю дітям твоє». А тепер серйозно. На Кіровоградщину переїжджають вузи з окупованих територій та з зони бойових дій. Зараз вже відомо, що це 3 виші і 4 коледжі. Чесно кажучи, коли я взнав про це, перше питання у мене було, куди вони всі вмістяться? Одразу згадав, як я вступав ще при Радянському Союзі на історичний факультет, тоді ще педінституту, тоді ще імені Пушкіна. У 88-му році нас вступило на перший курс 130 чи 140 осіб. Страшне! І майже ж 100 довчилася. А що було, якби всі ті люди пішли вчителювати? Добре, що хтось готувався в КГБ, а хтось в КВН. Коли я вступав вдруге, кілька років тому, в магістратуру, нас в групі виявилося 11. І це був весь курс. Так що часи змінюються. Ми стоїмо зараз біля будівлі Донецького державного університету внутрішніх справ. Уже внутрішніх справ, так. Який до нас переїхав зараз. У нас невеличка область, але вже приїхало до нас, дивіться, 7 закладів, з яких 4 заклади фахової передвищої освіти і 3 заклади вищої освіти. Загалом, я так розумію,
що навіть якщо студенти будуть продовжувати навчатися дистанційно, хоча ми всі готуємося до того, що з 1 вересня вже за парти всі ми підуть. Дуже хочемо, але парти це одне, там же справа і міністерство ставить завдання, мабуть, і доля, мабуть, і перемога України нам звичайно ставить таке завдання. Ми хочемо, щоб діти по Україні і налаштовував міністра, звичайно, щоб у нас на сьогоднішній день всі школи були офлайн. А що для цього потрібно? Це дуже просто. Потрібно обов'язково, щоб було укриття. Нам Центральне українське бюро новин давав інтерв'ю ректор Донецького. Проректор. Він сказав, що 150 приїде фахівців, викладачів, професорів і так далі. От в тому зараз, в тому стані, в якому знаходиться область, і особливо ж Кропивницький, бо переселенці, біженці їдуть сюди, у нас дуже серйозно піднялися ціни на оренду. Вони мають змогу взагалі знайти житло, знайти собі нормальні умови для того, щоб все це зробити? Ну, дивіться, в першу чергу, центральний орган виконавчої влади – це Міністерство внутрішніх справ, зокрема, заклад, який їм структурно підпорядкований. Розуміючи, мабуть, ситуацію, вище розуміючи про те, що саме ця територія, яка може, спроможна створити і умови, і зробити таким чином, що все-таки це більш мирне місто. Мається на увазі, що ми сподіваємося, що тут буде найменша кількість, даруйте за таке, найменша кількість повітряних тривог. На сьогоднішній день в Кіровоградській області 9 вишів. Ну, як правило, вони всі тут, в місті Кропивницькому. Це і приватні, і не приватні. 20 закладів фахової передвищої освіти. Якщо до нас їдуть 7, як ми говорили, да? Звичайно, в цих вишах, наприклад, тільки вишах, навчається близько 9400 студентів. Це всі курси. Ну, плюс-мінус, наприклад, нам йде 800 студентів, йде на перший курс до університету. Ну, рахуйте скільки, да? Наприклад, в Льотки навчається 1 тисяча плюс-мінус, 3-4 тисячі, як в технічному університеті, так і в ПЕД. Тобто я чому про це кажу? А якщо ми візьмемо за основу всіх, хто до нас приїде, а це 9400, наприклад, мається на увазі всі ці 7 закладів, тим не менше. Там же левого частка ті, хто приїде до нас, асиміляція буде безпосередньо в наші заклади, це не значить, що 100% всі наші студенти. Ну, даруйте, пане Вадиме, але сьогодні мова йде про що? Виживає сильніший. І розуміючи об'єктивність, державне замовлення, того чи іншого міністерства, вагомість, мотиваційність. Ми сьогодні дуже багато про це можемо говорити, тим не менше підуть туди абітурієнти, де вони хочуть, чи мама з папою сказала, чи сказала соціологія, чи сказав світ, чи хтось, в залежності від того, хто авторитет для них. Хто приймає взагалі оці рішення? Я так розумію, що вони десь ми виконуємо. Розумію. Ну, значить, приймають рішення заклади, які знаходяться там на тривожних або окупованих територіях, ми виїжджаємо. Міністерство вивчає можливість території. Ви подаєте якусь інформацію, що ми можемо чи що ми не можемо? Ну, взагалі, всередині ще весни ми подавали таку інформацію, велику кількість листів міністерства, де можливо переїзд, де у нас потужність закладу у нас де є, а де є у нас відсотки. Ну, наприклад, технічний університет. Сьогодні потужність цього закладу, всього використовується приміщення, будівлі на 55%. Наприклад, льотна академія на 33,2%. Міністерство. От вони вивчили ситуацію, ми на своїй площі надали, звичайно. Подивіться, ми поговорили з Донецьким медичним університетом, з його керівництвом. Ми ж пам'ятаємо, що тут була велика купа проблем з ними, да? Ну, в першу чергу, наскільки я пам'ятаю, там з іноземцями. Ну, вони місцеві, да. Бо там факультет саме міжнародний був. Внутрішні були проблеми, але все ж таки. От хто буде оці проблеми вирішувати, ми ж розуміємо, да? Навчалися собі спокійно жителі Херсонської області, в Херсонському, наприклад, цьому аграрному університеті. Тепер аграрно-економічному. Аграрно-економічному. Тепер він переїхав сюди. Їм або треба зробити для себе вибір. Ви знаєте, ми говорили сьогодні з ректором, перепрошую, цього Херсонського університету. Херсонського університету, він доктор економічних наук, професор, він говорив, на жаль, сьогодні тільки 20% викладачів цього вузу змогли виїхати з викладачів. Херсону. Викладачів. Тобто 80% викладачів залишаться і не можуть виїхати. Даруйте, 9400 учнів Кіровоградської області знаходяться за межами, в 21 країні Європи знаходяться наші учні.
У нас сьогодні 358 вчителів загальноосвітніх шкіл Кіровоградщини знаходяться на території Європи. І вони дають знання через онлайн. Яка різниця онлайн? Тобто тут теж мова йде сьогодні і про діджиталізацію. От коли ви кажете, що у нас там планується 9 чимось тисяч абітурієнтів, вже тут враховані ті люди, які виїхали, чи це з ними, ми маємо надію, що вони повернуться? Пане Вадиме, я кажу саме про наших кіровоградських, хто в цьому році на 1 вересня був. Дивіться, у нас на сьогоднішній день тільки в вузах вищих закладів вищої освіти навчається 9400 на сьогоднішній день. В закладах фахової передвищої освіти навчаються 6800. Ми тепер повинні очікувати, хто з 1 вересня до нас вступить, в той чи інший. Але вже ми будемо писати, перепрошую, прописка вже буде наша. Угу. І хоча вони будуть називатися Херсоном, фізично вони будуть знаходитися в місті Кропивницькому. Але зрозуміти, скільки їх буде взагалі, ми можемо тільки емпіричним шляхом. Да, ми не можемо взагалі. Навіть сьогодні є можливість, і я бачу, деякі викладачі розправили плечі, що не всі викладачі того чи іншого закладу вищої освіти приїжджають до нас. Ну, наприклад, я знаю, що декілька не приїхала докторів наук, професорів не приїхала в Донецький державний університет внутрішніх справ. І, можливо, сьогодні є можливість нашим викладачам працювати на ставку, на півставки, не знаю, уже там. І те, що вони вже мають науковий ступінь через звання, демонструвати, будь ласка. І вони, повірте, вони дуже серйозно до цього ставляться. Я думаю, що вони продемонструють і Києву, і цьому Донецькому університету чи іншим, що все-таки у нас не просто ми, знаєте, так периферія, і у нас нема вищої освіти. Є. І знання є, і надання знань є. От і ми можемо заспокоїти всіх, що і студенти, і викладачі всі у нас тут в місті, в області помістяться, все буде нормально. Це взагалі не є проблема. Можна вступати до цих університетів. На сьогоднішній день, звичайно, вже розпочалася, вже триває профорієнтаційна робота того чи іншого. І вже як хто висмикте, це, даруйте, хай буде це освітній бізнес теж. Хто як може менеджмент попрацювати, і хто як до себе приведе цих викладачів. Житловий фонд саме гуртожитків для студентів, це теж він не витримає навантаж? Це теж не проблема. На сьогоднішній момент, враховуючи, що сьогодні і державна політика гаранту, державна політика націлена на те, щоб ВПО, внутрішні приміщення особи, створити умови і будувати житло. Так з цих позицій нашу адміністрацію, військову адміністрацію, приходять два ректора технічного університету і педагогічного університету і кажуть, шановний, у мене в педагогічному університеті 4 гуртожитки, мені достатньо 2. Те ж саме говорить і технічний університет. Будь ласка, ми його опалюємо, ми його утримуємо, але у студентів нема. Угу. Що потрібно для цього робити? Це відповідь вам на запитання, що у нас є можливість гуртожитки і проживати. Кожного разу, коли хтось згадує про четвертий гуртожиток історичного факультету на вулиці Полтавській, я неначе стаю на 30 років молодшим. І одразу мене перед очима образ вахтерки в чорному балахоні, звичайно. Мурований, ти куди йдеш опять? Без гітари. І дістає мою гітару. І каже, ти в 712-й забув. Ну, то життя. З 2014 року Донецький університет внутрішніх справ переїжджає вже в 6-те. Я не знаю, чи витримав би такі випробування якийсь цивільний вуз. Ну, бо це дійсно треш. А от у правоохоронців все по-військовому, по-воєнному, або майже по-військовому і по-воєнному. Все чітко, злагоджено, все по порядку. Наш навчальний заклад переїхав сюди 2 тижні тому. Ну, переїхав спочатку постійний особовий склад. Підготували належне оснащення і аудиторного фонду, і, в принципі, забезпечення діяльності навчального закладу. Після цього ми буквально от вчора почали сюди вже перевозити з Кривого Рогу курсантський склад. Ну, якщо брати з 2014 року, то в нас це вже 6-те переселення, наше переїзд 6-й. Спочатку наш навчальний заклад знаходився безпосередньо в місті Донецьку. Так, після цього, після перших таких агресивних дій з боку Російської Федерації, навчальний заклад був передислокований до міста Кривого Рогу. Після цього ми знову там повернулись до міста Маріуполя. Розвивали навчальну і наукову базу безпосередньо в Маріуполі. Ну, як нам добре відомо, після того, як Російська Федерація знову повномасштабно вторглась на територію нашої держави, то ми переселились знову в Кривий Ріг. Так, у нас там навчально-науковий інститут нашого університету, але зрозуміло, що на базі інституту нам мало міста.
Ми дуже швидко і потужно розвивались протягом останніх років, і там база для двох факультетів. А у нас 6 факультетів, і тому, в принципі, Маріупольську всю частину я прийняв рішення, обговорив це все з керівництвом Міністерства внутрішніх справ і за підтримки місцевої влади, голови військово-цивільної адміністрації, обласної ради прийняли рішення, що вони нададуть нам підтримку і прихисток безпосередньо в місті Кропивницькому, і всю маріупольську частину ми будемо передислоковувати в місто Кропивницьке. Ну, у нас більше ніж 500 штатних одиниць, це постійний особовий склад, з них 150 – це ну, близько там 150 – це науковці наші, це кандидати наук, це доктори наук, це старші наукові співробітники, які, в принципі, в більшості і будуть передислоковані вже і здійснювати свою діяльність в громаді Кропивницького. Всі інші – допоміжний склад, обслуговуючий склад нашого навчального закладу. Те, що стосується здобувачів вищої освіти, то у нас їх понад 3 тисячі. Не всі у нас виїхали, не всі виїхали і курсанти, і не всі виїхали студенти, але більшість з нами. В принципі, евакуацію нашого навчального закладу ми розпочали з особового складу. Ми вивозили курсантів, ми вивозили студентів, ми вивозили викладачів, а потім вже там про якісь матеріальні цінності почали думати. Більшість зрозуміла, що залишилась там, ми не встигли, бо всі ми бачили, як швидко Маріуполь в оточення потрапив. Ми всіх чекаємо. Кожного дня виїжджають, буквально вчора виїхали ще у нас 4 курсанта з окупованої території. Тобто ми поки всіх чекаємо, будемо раді всіх зустріти, прийняти. У нас для цього вже є можливості. Але я так прекрасно розумію, що все одно ну, не всі. Когось примусово вивезли, хтось для себе там, ну, життя, розумієте, яка штука, хтось для себе прийняв там рішення, можливо, і переїхати до окупанта. Заняття в повному розпалі. Ми в очному режимі надаємо всі освітні послуги. Той, хто в іншому місці має можливість виходити на зв'язок, ми в дистанційній формі надаємо також послуги. Ну і чекаємо, безумовно, їх повернення і долучення до родини нашого навчального закладу. Поки на цьому етапі ми самостійно шукаємо собі житло, винаймаємо квартири. Слава Богу, заробітна плата залишилась на тому ж самому рівні. У нас є для цього можливість. Курсанти, студенти і викладачі приймають для себе рішення особисто. Або винаймають квартиру, або я переговорив і з місцевою владою, переговорив з ректорами навчальних закладів, надають нам гуртожитки. В принципі, проблем немає. Молодші курси, вони у нас в гуртожитках вже в цьому корпусі перебувають на казарменному режимі, ми їх тричі на добу годуємо, всі умови створені. Приміщення, в якому ми перебуваємо зараз, воно знаходиться на балансі Міністерства внутрішніх справ, безпосередньо розпорядником є Головне управління Національної поліції в Кіровоградській області. І тому, як завжди, це робиться в системі, договір оренди підписується буквально там за 1 гривню там, на рік. І ми повноцінно маємо можливість цими приміщеннями користуватись. Так що керівництво, керівник Главка, все керівництво Національної поліції в Кіровоградській області дуже нам сприяє. У нас 425 курсантів буде набиратись до нашого навчального закладу, ну плюс близько там 500 студентів ми будемо набирати. Це і магістри, це і юнктура, це і докторантура, тобто за всіма формами. І очна, і заочна, і дистанційна. Ми дуже гнучкі в цьому плані. Так що я сподіваюся, що ми будемо корисні громаді Кропивницького і Кіровоградської області. Хочеться побажати, щоб цей вуз залишався у нас якнайдовше. Особисто я знаю одну студентку, яка стрибала до стелі, коли знала, що він базуватиметься у нас і буде туди намагатись перевестись. Чесно кажучи, попит є, дійсно. До речі, університет внутрішніх справ переїхав у будівлю, де до нього базувався інший донецький університет-переселенець – медичний університет. Ну, а ми вирішили поїхати і подивитися, куди перебазувались медики.
Тут нас прийняли нормально. Ми прийняли студентів на перший курс другого медичного факультету. І вже на наступний рік фактично почали приймати студентів на міжнародний медичний факультет. І це було обґрунтовано і відносно віддаленим від фронту, від всяких проблем. І тут є, так сказати, приміщення для організації навчального процесу. Нам тоді, так сказати, з барського плеча дали велику перспективну один, прекрасний корпус, там зробили відповідні реорганізаційні такі технічні, ну не ремонт, а так сказати, підлаштували під себе. І ми там працювали. Фактично не було ніяких проблем, що перетворили Маріуполь. Там у нас був третій медичний факультет, який фактично знищили. Для медичного університету є важливо не лише приміщення, навчальні приміщення, такі як шкільні, але це клініки, це лікарні, а там все розбите, розгромлене. Значить, тепер стосовно стану справ на сьогодні. Справа вся в тому, що ще з початку ковіду ми перейшли були на дистанційне навчання. Тобто ми перейшли на дистанційне навчання, тепер другий етап війна, гірше ніж ковід, все залишилося так само. Ми ведемо навчання дистанційно, у нас встановлений зв'язок з викладачами, у нас встановлений зв'язок з студентами, студенти навчаються, контролюємо навчання студентів, є спеціальна платформа в інтернеті, через яку ми підтримуємо зв'язок з кафедрами, і кафедри підтримують зв'язок з кожним студентом. Проблема лише в тому, що викладання для медичного університету, звичайно, це не проста теоретична якась кафедра, де можна стіл є, можна, а треба клініку і так далі. Але ми плануємо, що в найближчий час, якщо осінню розпочнуться заняття у нас онлайн, значить перейдемо в клініку, і те, що ми було упущено в навчальному процесі з точки зору оволодіння практичними навичками. От я вам скажу відверто, ми за останній місяць відрахували, мені здається, за заявами студентів, четверо чи п'ятеро студентів всього. Тобто за рішенням Міністерства освіти і науки України про організацію навчального процесу в період воєнного стану, ми не відраховуємо студентів. Якщо він написав заяву за власним бажанням, як вольному воля, блаженному рай, це так. А так, навіть якщо він десь не виходить на зв'язок і не виконує навчальний план, то ми маємо право надати йому академічну відпустку, повторний курс навчання. Тепер стосовно того, куди ми перейшли, що ми маємо. Ну от ви в цьому приміщенні, ви бачите, в нас ще є три приміщення. Але всі три приміщення, м'яко кажучи, потребують якогось ремонту. Тобто просто так, ну, велика перспектива, ви знаєте, прекрасний корпус, прекрасне приміщення, все нормально, там хоч заходь, зараз навчайся, ще цей корпус відносно нормальний був. Ну, а ті два, там у нас можна було зробити якісь клініки і так далі, тобто була можливість організувати нормальний процес навчання. Але у нас попросили з цього корпусу велика перспективна один, під приводом таким, що війна, там буде слідчий відділ. Ну, не зовсім коректно з нами поступили. Ладно. Перейшли, так перейшли. От це приміщення, я вам потім покажу. Значить, тут літом, ще ну, зимою, на початку весни, прорвало отоплення. І з четвертого поверха до першого одне крило залите водою. Залите водою все зараз грибок, зараз там все пліснява, зараз там вонь. І ці приміщення використовувати, звичайно, неможливо. Це по-друге. Ті приміщення, які ще є, вони не використовувалися практично. Вони потребують капітального не треба. Косметичного ремонту потребують. За рахунок чого ми все це зробимо, я не знаю. Ми написали листа в обласне управління. Подивимося, що нам будуть відповідати. Я знаю, що вони сказали, що коштів немає. Якщо звільнять Краматорськ, ну, там зараз просто бойові дії йдуть. Якщо припиняться бойові дії на цій території, ми, звичайно, приїдемо в Краматорськ. А тут залишимо. Другий медичний і міжнародний медичний тут залишаться. А ті решту факультетів, перший медичний, третій медичний, фармацевтичний, стоматологічний, ми туди переведемо. Ніхто нікуди не приїхав. Дистанційне навчання. Приїхала адміністрація сюди. Приїхала адміністрація, ну, може, десяток-півтора викладачів приїхало. Ті, які в Маріуполі, в Краматорську, там немає де жити, приїхали сюди, знайшли зараз собі квартири і дистанційно ведуть навчання. Адміністрація, ну, не вся правда, але адміністрація приїхала. Ректор, проректор, так сказать, дехто є, помічники ректора є, декани, всі факультети тут, декани всіх факультетів,
яких деканів немає, їх призначили їм заступників деканів. Тобто все адміністративне управління університету знаходиться тут, і ми, так сказати, керуємо всім цим. От я зараз згадав, до речі, як коли до нас переїхав Донецький медичний університет, це було велике досягнення, як цим гордилися, і багато людей розказували, що вони дотичні до цього, вішали собі ці ордени на груди. Теж хочеться, щоб і у нас він був, медичний вуз теж дуже потрібен. Але з іншого боку, хочеться побажати, щоб Україна якомога швидше перемогла в цій страшній війні, щоб ми відбудували Донбас і всі повернулись на батьківщину. Два заклади, про які ми вже поговорили, знаходяться у особливому положенні, тому що вони не мають місцевих конкурентів. Ну, вірніше, вони не складають конкуренцію місцевим вузам. А от що стосується Херсонського аграрно-економічного університету, то він якраз заходить на поле, на якому у нас завжди царював Центральноукраїнський технічний університет. Там дуже багато спеціальностей буде перекликатися, і мені навіть цікаво, чи щось вже думали з цього приводу у керівництві колишнього КІСМУ, Інституту сільхозмашинобудування. Університет наразі тимчасово переміщено до закінчення військових дій до міста Кропивницького. Ми базуємось на базі фахового аграрного коледжу. І, в принципі, це зараз у нас такий адміністративний центр управління. Є два приміщення, з яких ми здійснюємо безпосередньо адміністрування і освітнім процесом, і адміністрування закладом, і готуємось до майбутньої вступної кампанії. Всі меблі, всю техніку нам керівництво технікуму надало в користування. Тобто тут є інтернет, Wi-Fi, тобто все, що для нас необхідно для того, щоб максимально швидко і ефективно комуніціювати із нашими і викладачами, і структурними підрозділами, це дозволяє зробити саме на базі цього техніку. А наразі керівництво технікуму забезпечує бажаючих і евакуйованих з нашої території наших співробітникам гуртожитками, у кого є для цього потреба. І звісно, що якщо хтось долучається на певний період для здійснення якихось функцій, так само гуртожитки нам надаються. Тобто цим ми забезпечені. На даний момент часу 5 осіб знаходиться на цій території, які здійснюють діяльність. Окрім цього, наш адміністративний центр, він працює так само, і всі ті наші керівники структурних підрозділів, хто знаходиться і на Західній Україні, так само долучаються до цього процесу. Всі наші потреби, всі наші звернення і до обласної військової адміністрації, до обласного управління освіти, до директора технікуму. Навіть ми зараз ведемо перемовини із виробничниками, зокрема, я говорила, Будконтроль, товариство Будконтроль, так само вони нам надають, скажімо, по нашому запиту будь-яку допомогу. Ну, ми вивезли таке основне, це жорсткі накопичувальні диски, всю нашу, скажімо, установчу документацію, ну, там, печатки, статут, всі документи. І будемо здійснювати, тому що, ну, в принципі, кожен виїжджав, брав свій ноутбук, там є вся інформація, плюс задубльована. Плюс університет так само має свій центр керування, і у нас в телефонному зв'язку через інтернет, тобто пересилаються документи, забезпечено весь документообіг. Що сказати, якщо шукати хоч якісь плюси в воєнній ситуації в нашій країні, то можна сказати, що абітурієнтам у 2022 році трошечки підфортило. Бо не вони їдуть до університетів, а от в даному випадку на Кіровоградщині університети приїхали до них. І це ми ще з коледжами не розбиралися. Ну, то ще попереду. Теми наступних програм чекаємо також і від вас. Відгуки, пропозиції, конструктивну та неконструктивну критику. Будь-що, що вам захочеться нам сказати. Будемо вдячні. А зараз рубрика «Вишенька на тарті». Чи на торті, як кому більше подобається. Ця історія стосується і теми сьогоднішньої програми, бо вона про навчання у вузі, і теми минулої програми в деякій мірі, тому що вона про декомунізацію, а вірніше про те, як я вивчав історію КПРС. Ми з історією КПРС не полюбили одне одного буквально з першої пари, з першого слова, з першої книжки, з першого погляду викладачів, тому що в той час ми вже всі розуміли, що країна змінюється. Ми всі читали аргументи і факти, слухали «Голос Америки» уже вільно, слухали «Радіо Свобода»,
а нам все ще продовжували розповідати про керуючу і головну лінію партії. Я сварився з викладачами, і тільки ті, хто вивчав цю хрень, можуть зрозуміти, як контрпродуктивно сваритися з викладачами історії КПРС. Так чи інакше, але доводилося здавати. Кафедру я брав, що називається, з мором. І з мором російською, з мором українською. І от коли я врешті-решт прийшов 13-й раз, я витягнув той білет, в якому я знав хоча б одне питання. Воно було про перший з'їзд РСДРП. Мене зараз вночі розбуди, я знаю, що він відбувся з 1 по 3 березня 1898 року в Мінську. І на ньому були присутні аж 9 делегатів. От так. Мій викладач Петро Минович Бестака ледь не плакав. Він радів як дитина. Я теж радів як дитина, що це видалося такою всього лиш малою кров'ю. Він підійшов до шкафа, відкрив його, дістав звідти, ні, не чорний балахон, дістав піджак, і коли він одягав, сказав мені, ну дивись, Вадік, ще ж попереду екзамени. А екзамени я вже здав десь з 10-го разу. То життя, я нам всім, особливо студентам, звичайно, бажаю, щоб ми більше ніколи в житті не вивчали історію КПРС. Нагадую про лайки, коментарі, про наступну програму, про телеканал «Вітер» та сайт Центрального українського бюро новин. Goodbye.